На завтрашній день для наших друзів з управління стратегічних розслідувань в Київській області для батальйону ТРО, що в складі Збройних сил України, підготували розгрузки, наколінники, поясні сумки, ліхтарі, кілька павербанків. Все це поїде на завтра в роботу. Ну що, дякую, Kyiv Defenders. Вчора замовили, сьогодні вже діставили. Тому, красавчики, слава Україні! Разом переможемо! Саме так. Героям слава!